Краса понад усе. Скажіть. Ви так прекрасні. Чули к лікарю. Вона вас роботи позбавляє. Я зроблю вас ще прекраснішою. То постарайтеся. Сіднички, носик, губки. Лишилися тільки цицьки. Готові? Тоді розслабтеся і дивіться на вогник. Вона припинить щомиті, як скажете. Це світло доволі неприємне. Ну, воно аж надто яскраве. Так, тепер порахуйте від 9 до 1. 9, 8, 7. Добре, продовжуйте. 6, 5, 4. 3, 2, 1.